Огорожі, пам'ятники і навіть вінки. Вандали не гребують. Красти – все це складовищ Дніпропетровська. Метал здають в пункти, надгробки продають, а зі штучних квітів роблять нові вінки. Про це сьогодні розповів журналістам директор КП «Ритуальна служба» Валерій Литвиненко. За його словами, вже затримали групу осіб. Серед них і представники приватних підприємств, які надають ритуальні послуги. Керівництво КП звернулось по допомогу до міської ради, щоб кладовище вище оберігались державними охоронними структурами. За эти два дня, когда они работали, это было в ходе эксперимента, ни одного хищения не было произведено. То есть это дает положительный результат. Поэтому мы сейчас с департаментом правоохранительных органов решаем вопрос, чтобы муниципальная гвардия и райотделы по месту нахождения осуществляли такие рейды.